Париж потерпає від смогу. Усе через стрімке потепління. Щоб зменшити викиди від транспорту, в Парижі та передмістях водіям заборонили їздити на швидкості більш ніж 20 км за годину. Машинам старих моделей узагалі не дозволили з'являтися на дорогах. Містян закликають частіше користуватися громадським транспортом, а не їздити на власних авто. Думаю, правило щодо зменшення забруднення – непогана ідея. Я вже бачу, що транспорту на дорогах менше, тож сподіваюся, що й екологія покращується. Я теж сьогодні не брала своєї автівки, скористалася громадським транспортом.